Село Зміївка. Ну, одного. Я думаю, є знайомі, які з собою порозмовляли, побачилися, і це є дуже добре. Але перш за все я хотів би сказати, що ми, як християни віри євангельської, привикли всі свої починання завжди починати із молитви. Тому я запрошую вас усіх, хто сидить на місцях, давайте ми піднімемось на наші ноги і помолимось до Бога. Сьогодні на цьому подвір'ї є, я думаю, хочу так запевнити себе і думаю всіх вас сказати, що всі ми є християни, чи не так? Ви знаєте, що я дуже вдячний тому, що ми відзиваємося на це. Але Слово Боже говорить, Євангелія, що якщо ми так називаємось, то нам потрібно бути достойними цього призвання. Нам потрібно жити так, як учить нас Слово Боже. Як говорить про це Іван. Господу Турцевську вивчись, просимо ми милості в Отця, піснею хвали спасіння щастя. Ти війди у людські серця. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вічну пробуди. Пісню гріховного, для щастя повного, в сердечні двері до людей зайди. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вічну пробуди. Вічну гріховного, нещастя повного, сердечні двері до людей зайди. Господи, постукай в річні душі, радістю хай сповняться серця. І в піснях до Господа живого оживуть хай села і місця. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу від сну пробуди. Від сну гріховного, щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу від сну пробуди. Від сну гріховного, щастя повного, сердечні двері до людей зайди.
пісню заспіває. З тими, що повірили в Христа, з Богом ми пройдем всі перешкоди, з піснею війдемо в небеса. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу від сну пробуди, від сну гріховного, без щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу від сну пробуди, від сну гріховного, без щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Молодий і мало у серці надіє, прийди до Ісуса, мерщі, тебе Він один зрозуміє. Без Нього змарнуєш літа і сили, і мрії юначі, бо той, хто живе без Христа, правдивого щастя не бачить. У світі скорботнім усім нещастя на всіх нас чекає, зате там в країні святій на всіх вічна радість чекає. Покинь марноту та цей світ, і будеш в житті вічно жити, з Христом складати заповіт. Покинь юні дні марнувати. Вони піднімуться на зустріч, і церква підніметься туди. Ви знаєте, що посадити дерево, я думаю, що дерево це є, воно символізує ті плоди, які ми можемо принести. Ви знаєте, добрі діла, допомога один одному, ближньому, якась підтримка, це все повинно бути у нашому житті. Я хочу сказати, що ми і сповідуємо те, що ми не спасаємось добрими ділами, ні. Ми спасаємось через віру в жертву Христа Ісуса. Але коли ми стаємо новими людьми, спасеними християнами, то тоді ми здатні творити добрі діла один одному і ближньому, які є в нашому земному життю. Нехай вони будуть і в нашому духовному життю, щоб ми наслідували це, живучи тут на землі. Годинники у ряд, у Бога всі позначені, у когось за 80, у когось до 17. Хтось видихнув останній раз, як і було призначено, і книга скінчена чиясь, і весь пісок потрачено. А ми годинника свого обтяжуємо планами, забувши, що Господь його не переверне наново. Не
знаєш ти його об'єм, тож дорожи хвилинкою, бо може випасти цей день останньою піщинкою. І трошки потім поговоримо. Тут далі написано, щоб ви пам'ятали слова, предречені святими пророками, і заповідь Господа і Спасителя, преданої апостолами нашими. Прежде всього знайте, що в останні дні явиться наглий ругатель, поступаючи по собственним своїм похотям, і говорящий, где обетование пришествия Его, ибо з тих пор, как стали умирать отцы, от начала творения все остается так же. Думающие так не знают, что в начале Словом Божьим небеса и земля составлены, время меняется, и люди меняются, но Слово Божие николи ще не змінилося, на якому воно язики не було, все равно воно остається Словом Божим, і воно являється сильним, діючим і в точності виконується так, як написано в Біблії. Знаєте, що про кінець світу або про останні дні, як я тут прочитав, написано, що прежде всього будуть люди такі, знаєте, будуть сильно ругатися. А ви скажете, там давно таке є. Ні, не давно. Бо як я ще був малий, то я не чув від старших людей, щоб хтось там десь сказав скверне слово. Ну, було таке, що люди любили проклинати друг друга. Ну, як ми малі, хтось щось таке сказав, то не треба було ждати батька, а любий дядько, проходящий мимо, як почув, то й вдарив. То ти чий син? То я твого батька знаю, то я йому скажу. Це пресікалося. А тепер від малого до великого нема ніякої границі. Появляться наглі ругателі. Тобто ругаються, скверні слова говорять, да ще й кулаками показують Богу, куди ти дивишся, що тепер дощ іде, коли його не треба. А ви знаєте, що в Біблії про це все написано? Ну, говорить Слово Боже так, люди за те, що не покоряються Слову Божому, Бог посилає або голод, або ливні, або бурі, щось таке посилає. Для того, не щоб погубити людей, а щоб людей остановити в тих гріхах, щоб вони могли подумати про Бога. Щоб вони могли подумати, що якщо тепер потрясе оту ту нашу Зміївку, чи наш Берислав, як потрясе, як Арменію, то я можу або в землю провалитися, або мене якесь здання може покрити своїми обломками. Ну, як сказати, можу різи носити, бо є такі, в нас в Бориславі є. Але то ще не все. Все залежить від того, як ти живеш, як ти стелиш своє життя тут на землі. І ще буває, люди кажуть так, що ах, як чоловік не прожив, але Бог милостивий настільки, що після смерті тобі він простить. А ми читаємо в Галатах, є так написано в посланнях к Галатам, людина на землі не може бути зовсім святою, але в Ісусі Христі, так Боже Слово каже,
В Ісусі Христі ми можемо бути святі. Якщо я стараюся, якщо я йду і прилагаю тому все старання для того, щоб так жити, то, звісно, кров Ісуса Христа, так написано, освящає нас. А якщо я не хочу, а якщо я буду казати, що буде всім, то й мені, ну то воно так і буде. Але як саме воно буде? Чи то буде добре для мене і для тебе? То чуть ли не касалися тої гори. І думаю, ну як мені спастися? Я, мабуть, як виросту, вийду на ту гору, там підстрибну на хмарку і буду з Богом. Бо на малюнку я бачу, що Бог на хмарі був. Але йшли роки, я підростав, і помню, один раз мій батько читав Біблію. Як розумів, так об'ясняв. А я собі коло групи сидів на лавці і слухав. Кажуть, що діти нічого не розуміють, хай собі йдуть десь гуляти. Не робіть так. Но коли молитесь, коли читаєте Біблію, беріть своїх дітей до себе, щоб вони слухали. Бо як діти ваші будуть десь, то вони там і остануться. Вони не будуть знати Бога. Мала дитина, кається, воно крутиться, вертиться, не слухає. Вона все чує, вона все знає, я по собі знаю. І коли батько прочитав Біблію і каже, блаженні ті, які будуть ізнані за правду. Ну, а він не розумів ще, як воно має бути. Каже, ти знаєш, до мами повернувся і каже, ти знаєш що? Що ті, які сидять в тюрмі, не будуть спасені. О, думаю, о, як добре, то я виросту, щось у когось вкраду, буду йти так, щоб мене піймали, посадять, я буду спасений, це буде зовсім просто. І ви знаєте, те в моєму серці росло. Я думав так мати спасіння, але як виріс, я зрозумів, що то не та дорога. І коли я почув перший раз слово так, як от ми проповідуємо, я став сильно прислуховуватися. Я став читати. Я помню одне місце, я прочитав перший раз, де написано, і возвиснеться райдуга моя у хмарі моїй, знак того, що потопа більше не буде. Я дуже зрадів, бо я цього раніше не знав. Прийшов до мами, кажу, мамо, ви знаєте, що то означає райдуга? Та не знаю. А я вже знаю. А що таке? А підіть, я вам покажу, там написано є. А де там написано? Та там в Біблії. Та не можна ж Біблію читати. Ти що, тікаючіля? Та ні, я прочитав, мені нічого не сталося. І я прочитав мамі це. І ви знаєте, моє серце рвалося до того, і я дуже хотів мати Біблію. Я пам'ятаю, ніде не можна було достати Біблії. І один раз я був посвящені, ну, в одних віруючих людей. І в того чоловіка була така маленького формату Євангелія. Стара, потрьопана, а в мене не було нічого, я не мог ніде достати. І кажу, дайте мені ту Євангелію. А він каже, а що ж в мене буде? Кажу, ви вже старий, а я ще молодий, дайте, пожалуйста. І я почав плакати, він подивився, каже, на. Я вже, каже, старий, може, скоро помру, а ти ще молодий, на, тільки проповідуй. Це було для мене дороже золота. Я заховав в кишені, і скільки я в його домі був, я з кишені не вийняв. Знаєте чого? Щоб він назад не забрав. А тепер, слава Богу, Біблія є, дарма дають, вкупити можна за дешеву ціну. І на вибор, яку хочеш. Хочеш на молні можеш взяти, закривається. Хочеш таку, хочеш чорну, хочеш зелену, хочеш червону, яку хочеш. Обкладка може бути, яка хоче. Ви знаєте, що обкладка ролі не грає. Мені колись один чоловік сказав так, говорить, а чого твоя Біблія зелена? Я говорю, таку обкладку зробили. А що ти маєш в виду? А чого вона не чорна? А чого вона має бути чорна? А тому що Христос був розп'ятий і умер. Кажу, слухай, та він вмер, але він воскрес, він живий. Та чого має бути трава? Чого має бути трава? Він живий. То давайте будемо так розуміти, що наш Христос не є мертвий, а він живий. То хай ця палітурка ролі не грає.
чи вона чорна, чи вона зелена, чи вона синя. Слава Боже! Слава Боже, в ній живе. Один чоловік хотів спалити Біблію. Винуть я. Але прийшов час, я удивився, думаю, Боже, та що ж це таке робиться? Тепер на вулицях проповідують, і перший раз я почув, що в Москві на Красній площі християни співали гімн. Потім в Києві, а ми ще тут, як то кажуть, ще так боялися. Знаєте, ну, правда, ми боялися ще так вийти проповідувати Євангелію, бо ще на місцях ще була своя власть. Але Бог так зробив, бачите, от тут тепер на цьому місці. Хто б коли таке подумав? А ми проповідуємо Слово Боже. Збулося? Збудеться і все остальне, яке написане в Біблії. То для чого ж нас Бог зібрав сюди? Для чого Бог зробив так, щоб ми слухали? І невіруючі, християни і нехристияни. Тому я хотів би, щоб Бог з'єднав нас всіх в одну велику християнську сім'ю. Тому що в Слові Божому сказано, що від однієї крові Бог зробив усіх нас. І в другому місці сказано, що кров'ю Христа Ісуса ми є зріднені усі в одну християнську сім'ю. Нехай Господь благословить нас. Ви знаєте, що, як я зауважував спочатку, що ми всі свої починання робимо любити починати із молитви. Ми все починаємо з молитви. Ми розуміємо, що молитва – то є наша розмова із Богом. Коли нам є різні переживання, скорботи, трудності, Слово Боже вчить і говорить, що зайди у кімнату твою, закрий за собою двері і скажи Богу те, що в тебе є тайне, і Бог воздасть тобі явно. Ми будемо співати псалом, який говорить: «Моя молитва нехай лине до тебе, до твоїх небес, вічний Боже». Без
віруючих людей до тієї солі, яка потрібна у цьому світі, який розлагається від гріха, від неправди. Дорогі мої християни, я призиваю вас всіх, давайте ми будемо молитися за те, щоб на нашій землі був мир, і є російське слово таке «благоденствие», щоб ми жили щасливо і мирно. За нашу Україну, за наш народ, щоб Бог сповна благословив і явив свою милість. Ви знаєте, що ми поклоняємось живому Богу. Але Христос сказав, що Бога ніхто не бачив. Я, Христос сказав про себе, я прийшов у світ, щоб ви побачили Бога. Через Ісуса Христа ми маємо доступ туди, до небес. Ми, як брат говорив переді мною, він є ходатай за кожного з нас, за віруючого людину. І тому слідуючий псалом, який будемо співати, він говорить про те, що дивний Спасителю мій, Христос Ісус, ти спас мене. І знаєте, стоїть питання, а що ж буде завтра? Завтра питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне надії світло на мир, на щастя, на довгі літа. Пізнайте Божу дорогу правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Блукають люди у цьому світі, шукають стежку до довголіття. Години, роки втрачають марно, але ж питають, що буде завтра.
знайте Божу дорогу правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Пильнуйте, люди, щоб в серці вашім завжди палало любві багаття, бо ваше щастя і ваша доля, і ваше завтра, то Божа воля. Пізнайте Божу дорогу правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Кров святая стікає. Я думаю, що це буде один із наших останніх псалмів, які ми сьогодні хотіли би запропонувати вам. Задумайтемось над цими словами. Спасіння наше є в пролитій крові Христа Ісуса там, на Голгофському хресті. Тебя в страдания в путь.
свои сомнения, возле ног Христа сложи свои грехи. Люблю по-особливому. Люблю її за дві речі. Перше, що тут жив мій тесть Мацьо Іван Ілліч з дружиною, з моєю тещею. В цьому селі народилася моя дружина. Це перша сторона. Та що ми з вами родичі, зміївчани. А друга сторона, що завжди, коли приїжджаю в Зміївку, люблю усіма привітатись. Тут по-особливо вітаються, як ніде, мабуть, на Херсонщині. Я йду по вулиці і завжди хочу з кимось привітатись. А знаєте чому? Тому що, коли люди вітаються, вони ім'я Господнє згадують. Тому я теж вас хочу привітати так, по-зміївськи і по-своєму, по-нашому, по-християнськи. Слава Ісусу Христу! Слава! І тому для мене це дуже дорого, ці дві речі. До сліз дорого. Я читаю Слово Боже в закінченні нашого зібрання. Пити, почав скривдити своїх ближніх і жити, як він хотів. І каже Христос, в час, який не думаєте, я прийду. Але, я того лицеміра, я винайду. І ту маску з нього зірву. І попадаю він те місце, де буде плач і скрежет зубів. Це дуже страшно. І ви знаєте, дорогі мої, я зараз дивлюся на людей, дивлюся на християн, дивлюся на віруючих людей. Можливо, мабуть, тільки Зміївка не має лицемірів, мабуть, Зміївки всі віруючі по-справжньому, чи ні? Чи може трошки є маски? Дорогі мої, я дуже вас прошу, я не хочу тих масок, тим більше їх не хоче Господь. І тому Бог хоче так, будь вірний Господу кожний час. Мене питають, а чого Бог так зробив, що людина не знає, коли помре? І людина не знає, коли прийде Христос. А я кажу, щоб ти не лицемірив. А та людина каже, як? Ну, кажу, якби ти знав, що, наприклад, сьогодні у 8 годин вечора, давайте подумаємо, у 8 годин вечора прийде за нами на землю Христос. Якби ми це знали? Дорогі мої, послухайте мене. Мабуть, я не договорив би цих слів, тут би нікого не лишилося. А я знаю, знаєте чому? І ви побігли б відразу всі. Побігли б, кожен з нас побіг би, щось недороблене. Я посварився з матір'ю, я не в мирі з невісткою, я сусідом там не поділив межу, чи то якісь інші речі. Ми побігли б, я вам відверто кажу, побігли б всі щось поправляти. Лицемірство. Бо боїмося. А Ісус каже, не треба лицемірити. Ви будьте людьми, які бояться Бога кожен день. І кожний час. Слава Ісусу Христу, дорогі мої. Тому і ми до вас слово таке. Колись моя мама розказала таку історію. Я проілюструю трошки. Моя мама розказала таку історію трагічну. Це було під час війни. Один був такий мужчина, ну, такий крепкий, міцний чоловік, як ми називаємо, хазяїн. Він міцно стояв і на ногах, і на землі. Мав багато землі, мав трошки добра. І одного разу він далеко в полі, щоб німці не бачили, він там пшеницю молотив. Щоб не бачили, заїхав на возі далеко. І пшеницю помолотив, в мішки зв'язує, дивиться, чоловік біжить.
Біжить чоловік, можливо, старші люди знають, біжить чоловік із таким жовтим п'ятном на спині, прошитим таке жовте, така була ця, не, така спеціальна, я її не бачу, тої форми, так мені батько казав. От, той біг єврей, тікав, десь там розстрілювали, і він якось втік, не знаю як, і тікає. І прибіг до цього чоловіка, каже, чоловіче, спаси мене. А той подивився, на ньому ще й одяг якийсь був гарний на тому єврею. Каже, не буде тебе спасати. Я тебе зразу вб'ю, одяг собі заберу. А чого, добро? А той єврей каже, не роби цього. Я втік від того зла. Ну, невже тебе мало добра? Нащо ти піднімаєш руку на ближнього свого? А той чоловік каже, ні, не пробадать. І знаєте що, дорогі мої, убив. Вбив того чоловіка, єврея, не пошкодував, пролив невинну кров, дорогі мої. І ви знаєте, коли той єврей помирав, то сказав, слухай, ти не думай, що оцей твій гріх, він буде похований, і ніхто про це не знає. А знаєте, от, ну, я думаю, змій, які такі перекоти поле, бо курай. Знаєте, от коли особи осени летять ці кураїни, так ходяться по полю. Бачили? Я думаю, не раз бачили. Я в дитинстві це бачив не раз. От таке коло таке величезне цього курая, дорогі мої. І ви знаєте, що цікаво? І цей, і якраз кудився цей курай, і каже, це єврей. Ти знаєш, оцей кураїна колись про твій гріх розкаже. Той посміявся, зробив своє чорне діло. Ну і пішло життя. Минула війна. Чоловік розжився, добре живе, і одного разу їду з своєю жінкою на возі, десь в возі, чи куди вони їхали, не знаю. І дивиться цей чоловік, послухайте мене, яке лицемірство. Любив свою дружину, росли діти, було багатство. І знаєте, гріх, то й непокоїв його. Ви думаєте, так просто. Брат переді мною співав псалом, що на хресті вмирав Христос. Щоб просити тобі гріх і мені. Ви знаєте, наші гріхи нас дуже давили. Нам було дуже важко. Ми не знали, куди дітися, так було зі мною. Я не знав, що за мене вмирав Ісус. Я потім оце взнав. Як добре бути вільним від гріха. І ви знаєте, цей чоловік їде і котиться кураїна велика. Він так подивився, як вона покотилася. Він так, знаєте, ну я вам покажу навіть. Так, посміхнувся про себе. А, знаєте, жінки наші, правда? Ох, вони все бачать. А жінка каже, а чого ти так ото посміхнувся? Він так подивився, та так просто каже. Ні, а скажи, от, ні, ну ти ж не так просто. Ти в мене мужчина такий серйозний, солідний, і так просто, та в тебе так не бувало ніколи. А чого ти посміхнувся з тої країни? Ну, та навіщо воно тобі треба? Посміхнувся, посміхнувся, велика там біда. Ні, ну от скажи. Ну, от, і ви знаєте, дорогі мої, ви знаєте, так підійшла, так говорила довго, так питала, сказав. Ну, а ви знаєте, жінки, ну, жінки як жінки, правда? А жінка сказала сестрі, сестра свахи, сваха кумі. І ви знаєте, одного разу ввечері під'їхав автомобіль, і того чоловіка забрали, деякі органи, його більше ніхто не бачив. Нерозкаяний гріх, лицемірство. Ви знаєте, я зустрічав багатьох людей, багатих грошами, багатих всім, що тільки є. І вони до мене приходили і казали, пастор, помолись за мене, щось хочу з тобою поговорити. Я кажу, чому? Я спати ночами не можу. Ну ти ж такий герой, ну ти ж такий самогутній, топчеш, як Євтушенко казав колись в вірші, топча як лістя чи таліця. А так люди напряму, я так напряму, йому байдуже, хто там попереду. А чому так? А каже, совість мені не дає спокою. Дорогі мої, як то страшно. Жити на землі, носити маску, маску носити довольства якогось, маску носити доброти, а в серці ночами плакати від того тяжкого злочину, який ти зробив багато-багато років. Я знаю, на цьому місці я їхав сюди і так думав, що говорити. Це серце, на серце мені пожало це слово. Є на цьому місці та людина, в якої є непрощений гріх, яка хоче звільнитися і не знає як. Знаєте, одне є средство. Ніхто з нас ніколи не викупить свого гріха. Ніхто з нас його не зможе перечеркнути. Роки не стирають гріх. Добрі діла, мільйон добрих діл
не знімають гріх. Гріх знімає тільки пролита кров Божого Сина. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, за нас усіх, за змійчан, за мене, вмирав Божий Син. Я колись його шукав. Я жив тут у селі Степному. Можливо, хто був в Колосі, в Космо, зараз перебудова, по-моєму. Я жив у тому селі. Я не раз думав, чому так. Я заходив далеко з села, йшов у поле, падав на траву і довго дивився в небо. Я щось шукав. Я не знав сам, що я шукаю. Казали, Бога немає, Бога не шукав. Але я ще когось шукав. Душа моя шукала правди. І знаєте, дорогі мої, хоч 20 років в мене не було таких гріхів, як цей чоловік зробив душогуб, я, це страшний гріх. Але все рівно накопилося тих камінчиків, хай не великих, але маленьких. Я шукав, де звільнитися від того, щоб моя совість була чиста і добра. І знаєте, одного разу я прийшов у зібрання віруючих людей. Перший раз. Я не знав про Бога. І так просто, так люди, як оце я вам сьогодні говорили про Бога, що Він любить людей, що Він бажає людей спасти, і що з гріхом людина на небо не війде. І тільки один Ісус Христос своєю кров'ю може змити гріх. І я покаявся і став віруючим. І вже багато років іду за Господом. І знаєте, я дуже щасливий тим, що я віруюча людина. Я не хочу масок. Ви знаєте, якщо ви віруючі люди, то зніміть свої маски і будьте справді християнам. І можливо, хто ховає за своєю маскою свій гріх скоєний, вам треба пройти до Господа і покаятися у своєму гріху. Я знаю одне. Ніхто вас не любить так, як Ісус. Ніхто да вами так не дорожить, як Ісус. Ніхто так не хоче вас пригорнути, як Ісус. Над цим чистим небом і твоя душа буде чиста і спасенна. І Бог тобі дасть мир у твоє серце. І твій гріх буде прощений. І ти скажеш, Господь і Бог мій, як добре, що ти в мене є. Що ти зняв з мене ту маску. Під тою маскою був нарив, який мучив мене. І зараз я прощений тобою. А значить, вже мене ніхто не може осудити. І перед ними прощений. І коли прийдеш, Ісус, то я не буду перед тобою лицеміром, а буду людиною, яка дійсно чекала тебе. Дорогі мої друзі, скоро прийде Христос. Про це говорить усе. Листя опадають. У вас таке є в селі? Помітили ви, що листя опадають? У нас так оце воно, якого к діду, листя жовті лежать на землі. Такого не було. Помідорів немає. Чомусь то з дощами, то з сонцем. Щось незрозуміло, дорогі мої. Але найбільше міняється людина, політична атмосфера, екологічна. Але людина міняється. Бачу по Зміївці вже, і Зміївка міняється. Знаєте, нові моди, нове все. Як страшно. І це означає про те, що скоро прийде Христос. Яка хоче, щоб за неї помолилися Богу. Яка, можливо, хоче покаятися. Яка хоче мати спокій. Скільки років ти його не мав? Ти вданяв той страх, а він знову проходить до тебе. Якщо є така душа, яка хоче, щоб за неї помолилися Богу, підніміть вашу руку, ми помолимося вас. Щоб Бог вам дав мир сердечний, і дав глибоке розкаяння, і дав щастя ваш дім. А для цього треба тільки одне – маску зняти і покаятися щиро перед вічним і живим Богом. Хто хоче покаятися, підніміть вашу руку, ми помолимося вас. Бачу вашу руку, дякую. Бачу. Всі хочете покаятись. Добре, добре. Я бачу ваші руки. І Бог бачить ваші руки. Я прошу, дорогі мої, браті і сестри, давайте ми помолимо за ці душі. І потім після зібрання ми з вами хочемо поговорити окремо. Добре? З тими, хто підняв руку. Знаєте одне? Ось сьогодні зараз буде зараз питає молитва. Скажи, Ісус, я скоїв чи скоїла щось таке, велике чи маленьке, не так важливо. Можливо, хтось боїться, думає, я підніму руку, скажу, що я якийсь душогуб. Ні, почекайте, ні. Не обов'язково. Які страшні гріхи, ні. Просто людська душа хоче до Бога. І це є нормально, тому що вона Богом дана, і вона до Бога хоче. Тому давайте ми схилимо голову нашої молитви і помолимося Богу за всіх. Слів буде ще для вас. Любов велика, Божа любов свята, Божа любов навіки, хто полюбив Христа, Божа любов відкрила
для вірних небеса. Божа любов – це сила, Божа любов – краса. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його. В ньому життя дорога для серця кожного. В ньому велика радість є для усіх людей. В ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Божа любов зігріє у найскрутнішу мить, наші гріхи покриє, провини всі простить. Божа любов нікому не принесла жалю, з душі знімає втому, Слово Святе люблю. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його. В ньому життя дорога для серця кожного. В ньому велика радість є для усіх людей. В ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Як в цьому світі жить, ласкою обіймає людей кожну мить. Божа любов хай буде нашим провідником, з нею душа здобуде вічне життя з Христом. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його. В ньому життя дорога для серця кожного. В ньому велика радість є для усіх людей. В ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Люди, шануйте Бога, Сина любіть Його. В ньому життя дорога для серця кожного. В ньому велика радість є для усіх людей. В ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Міївка. Я не знаю, де. Вчора ми роздавали Євангелію. Якщо, можливо, комусь не дали, чи хтось не знав, і бажаєте мати Євангеліє, Слово Боже, в себе, щоб читати, роздумувати, можете підійти до жовтого автобуса, і вам дадуть Євангелію. Я думаю, що хто піднімав руки, хто бажав, щоб за них помолилися, і ви маєте якусь ще питання, ми хочемо і ми маємо можливість з вами ще поговоритися, можна залишитися прямо тут, на цих стільцях, і ми ще з вами коротенько можемо порозмовляти. Всім іншим ми дякуємо вам, нехай Господь благословить, несіть мир, радість вашій сім'ї і Божих вам благословінь. До побачення, я думаю, до зустрічі в слідуючу неділю на 16:00 там у Змійці біля будинку культури. Господніх вам благословінь.